Ну, а тем временем на выходных в Украине отгремели выпускные вечера. Ведь мы помним, как это бывает, друзья. Кто-то веселился в пятизвездочном отеле, кто-то отказался от праздника, передав деньги на благотворительность. Ну, а кто-то отмечал, но очень экономно. На чому економили випускники елітного столичного ліцею та як об'їдалися стейками з лососини учні звичайної чернігівської школи, знає наша допитлива Анастасія Кошман. Замість Джимі Чу – підбори від невідомих дизайнерів, а замість клатчів Луї Вітон – простенькі сумочки з галантереї. І гулянка без пафосу та зірок. Аж не віриться. У нас буде тільки діджей, потім караоке, там дівчатки, які красиво поють, будуть виступати. От така програма у нас. Ну, зірок мені приглашає. Це не закажуть слишком дорого. Походив. Невже криза докотилася і до випускників мажорного сотого ліцею на Подолі? Але коли я поцікавилася, скільки звичайний випускник елітного ліцею вивалив за свій святковий лук... Я брав віддільно все і вийшло десь 8 тисяч. 9. По дизайну. Це Черіхів. Мені привозили з іншої країни. У мене дизайнерська платья. Платья покупали за границей і як і все остальне, тому що ну, мені казалось, там качество краще. Ми цілінаправлено їхали за платі. Вартості усього цього блискучого, розшитого, кучерявого випускники не називають лише бідкою. Це дуже дорого, тому на гулянці довелось зекономити. Немножко приоткроємо тайну, таку від Каті Асанчі. Ввечері їх прем'єр палася. Ну, остальное – це поки що секрет і сюрприз для дітей наших. Бідненькі, ні тобі лімузинів, ні гелікоптерів, якийсь там прем'єр-палац. Слухайте, ну якщо мажори економлять на власному випускному, то я навіть боюся представити, як святкуватимуть його звичайні випускники. Боже, невже вони горілку кількою в томаті будуть закусувати? Щоб мати із чим порівнювати і не було столичних понтів, їду у Чернігів. Випускники звичайнісінької державної школи годітимуть у заміському готелі прямо посеред лісу. Мабуть, щоб дешевше було, думала я. І аж присіла, коли побачила цей комплекс. З вигляду все дуже дорого. У залі вже наповно шуршать офіціанти. Випускники от-от підтягнуться після церемонії. Цікаво, а що вони їстимуть, питимуть? Багато не замовляли випускники. То які делікатеси в нас будуть? Салтінбоки заказували свіни. Що таке? Це говядина. З картофельним пюре і соусом мерло. Ого, звучить смачно. Як свіной шашлик буде. Ага. Буде лосось, терн із лосося. А скільки приблизно на людину виходить? Вийшов банкет. Ну, приблизно буде гривень до 400. Меню нічогеньке, а от і голодні випускники приїздять не у лімузині, в автобусі. Але якому? Не схожий на провінційний убитий пазик. Комфортний автобус вам зробили. Дуже прекрасний автобус. Все хорошо? Да. Жалко, що, звісно, лімузин. Ну, але то більше за лімузин, мені здається. Ну, так. Да. Ні, гаразд. Гулянка офіційно почалася. Ведучий не зірковий, але старається. Публіка без зайвих вибриків підіймає градус настрою. Тарілки без тигрових креветок, але не квашеною капустою заїдають. І порції не хилі. А що у вас тут на столі сьогодні, розкажіть мені? Водка. А що, більше нічого не треба, я теж замласна. Ну, ти знаєш, що напусти жолудок не можна? Повір, зрослої тьоті. Я сьогодні з батьками, але це нічого не значить. Ні? Ні, смачно дуже. Дуже смачно. Я так дивлюся, знаєте, у вас такий по багатому стіл накритий, бо у мене там на випускному квашена капусточка, огірочки були. Нічого. Випускники активно роблять селфі. Я тут не одну таку палицю нарахувала. Yeah. Я дуже хочу натиснути, да я. Я зараз мастер зробить. Тут теж не без стразиків та блискіток, але від мажорного ліцею проста школа все-таки відрізняється. Сукні або міні, або максі, без зайвого випендрежу і без метрових начосів на голові. Зізнаєшся по секрету, скільки коштує сукня? Ну, я шила на замовлення, тому вийшло дешевше. Дешевше, ніж було б купити, так? Да? Да. Ну, приблизно. Ну, 1000. Шили самі. Саменька? Да. Серйозно? Так, отак... Одне слово, мама шила. Хто докупував сукню, коли, за скільки? В інтернеті купувала. Угу. За 600 гривень. За 1500. Короче, тут, походу, лідер намалювався 1500. Отже, найдорожча сукня у Чернігові – 1500 гривень. А хлопці взагалі з цього приводу не парились. Прийшов у тому, що мав.
мамка дала. Сьогодні все дуже красиво, і посчитувати суму кіта, це взагалі лишнє. А тепер порахують чужі гроші. Мажори, які цього року відчули на собі кризу, витратили на сукні від 4 тисяч гривень. Я з'ясувала, саме стільки коштує найдешевша сукня від Шарі Хіл. Звичайні випускниці з Чернігова максимум 1500. Стіл обійшовся чернігівським випускникам у 400 гривень з людини. А знаєте, у скільки столичним ліцеїстам? 8 тисяч чоловік. Точно без м'яса якого-небудь жирафи не обійшлося. Далі – оренда ресторану. Чернігів – задарма. Просто замовили заздалегідь і зробили закладу добрий виторг. Прем'єр палацу Києві чи готель «Редісон». 2000 «Редісон» і 1500 «Редісон». Гонорар ведучого Чернігові – 2000 гривень. Скільки ж заробила Катруся Усача? Я дізналася, що сума гонорару жінки капелюшка коливається від 7 до 10 тисяч умовних. Суми, звісно, порівнювати смішно. Здивувала те, що мажори скаржаться – все дорого. Але відмовити собі у Каті Осадчій не можуть. Ну, на моєму випускному було трохи по-іншому. У нас було там якийсь паштет, трошки капусточки, огірків дешевше. Але з іншої сторони, це ж випускний, тут гріх економити.